Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Про це далі говоримо із Юрієм Ігнатом, речником з повітряних сил, Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Доброго ранку, вітаю. Ну і насамперед дякуємо за таку інформацію. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, що це за такий літак хороший збили ви? Ну, збили усім, я так кажу, колективом сил оборони. Так, повітряні сили. Дякував командувач, зокрема, представникам головного управління розвідки, тому що не просто так подякував, зрозуміло, що є участь. І подякував усім, хто долучився до цього збиття. Тому що такі збиття, таких потужних цілей, це вже друга така ціль, яка про лише якому могли тільки мріяти повітряні сили, що там рік тому і так далі. От це дійсно така знакова подія для всього світу, і тому це справді така потужна спецоперація, як і інші, зрештою, як і ураження об'єктів, зокрема в Криму, ви бачили, і повітряні сили теж вже долучалися до знищення штабу Чорноморського флоту, кораблів крилатими ракетами, підводного човна навіть. Тому, власне, це все є результат спільної роботи і повітряних сил, і інших складових сил оборони, зокрема головного управління розвідки. Тому командувач, власне, усім подякував вчора. І ті успіхи, які сьогодні є, оця дальня рука, як то кажуть, можливість діставати ворога там, де він просто цього абсолютно не чекає, говорить про те, що противник менше матиме спроможностей на цьому напрямку, втративши ще один А-50, який, до речі, був модернізований. Там кажуть про U-версію, так що дійсно є краще, покращені має характеристики. Що робить цей А-50, відповідаючи вже на наше питання, це повітряний радар. Це радар, який літає в повітрі, що дозволяє йому бачити глибоко на території нашої держави, сканувати, проводити радіолокаційну розвідку, бачити всі повітряні цілі, які літають в радіусі там 600 кілометрів від його розташування, ну а також виявляти наші радіолокаційні системи і засоби протиповітряної брони. Тому та цінна інформація, яку він збирає, вона передається в реальному режимі часу на повітряний пункт управління, таким яким я ІЛ-22, і також на командні пункти наземні. Вже ворог планує удари, враховуючи цю цінну інформацію, завдавати ударів він може і ракетами повітряного наземного базування. Тому безумовно А-50 це дуже цінна ціль для нас, і не так багато їх уже на Росії залишилось. То скільки? Тому ті інструменти, давайте на кінець вже про цей А-50, скільки їх там лишилося в Росії? Є. Тут треба дані розвідки дивитися. Казав голова ГУРКи Богданов, там ще було 8 літаків до цього. Із них там не всі робочі, не всі модернізовані, тому там на пальцях однієї руки, скажімо так, їх було. Ага. Було вже минулий час. Було. От тут минулий час у ваших словах нас тішить. Ще одну інформацію маємо. А кажіть. Так. Ні, зменшує спроможності, я ще завершу так думку, що дійсно ті інструменти, які в Україні з'являються, дедалі більше їх, з'являється більше можливостей відганяти окупанта від наших кордонів. Ви бачите, які інтенсивні атаки були на Авдіївському напрямку керованими авіабомбами. Саме в цей період поніс противник дуже серйозні втрати, саме в літаках, винищувачах та винищувачах бомбардувальниках типу Су-34, Су-35. Це саме ті літаки, які просто задають ударів щодня керованими авіабомбами, і роблять це, до речі, і сьогодні, але вже значно менше. Тому нам треба більше таких інструментів для того, щоб їх відігнати подалі. Ну і літак F-16, безумовно, теж вчора було опубліковано відео так президентом про роботу наших льотчиків в навчальному процесі у Данії. Угу. Пане Юрію, ще одна інформація. Понад 12 тисяч ракет та дронів запустили росіяни по Україні за 2 роки великої війни, тобто повномасштабного вторгнення. 8 тисяч ракет різних типів і понад 4,5 тисячі ударних безпілотників. В ніч на сьогодні ворог знову атакував українські міста дронами та балістичними ракетами «Іскандер-М» і керованими авіаційними ракетами Х-59. За інформацією повітряних збройних сил України, вдалося збити 12 безпілотників та 2 керовані авіаційні ракети. Пане Юрію, отут
треба ще доопрацьовувати, звісно, і нашим партнерам, і нам для того, щоб тут покращити збиття цих ворожих атак? Звичайно, у мене інформація про 8 тисяч ракет. Ну, знаєте, ракети бувають різні і може по-різному трактуватися оці тисячі. Так? Може бути реактивні системи залпового вогню, хтось рахує за ракети, хтось рахує інші засоби, скажімо так. Ну, близько 8 тисяч, це всіх типів. Це теж був недавно. А, ви маєте на увазі ракет та дронів, бачу вже вашу заставку. Ракети та дрони, так. В загальному так, оце вже так. Дійсно, я просто не дочитав. Ось, тому дійсно це дуже серйозна кількість, що це все треба чимось збивати. Uh-huh. І це не все збивається, скажімо так. Ви знаєте, що серед тих 12 тисяч засобів повітряного нападу у загальному їх так, є чимало ракет балістичних і ракет С-300, С-400. Для того, щоб їх знищувати, потрібні відповідні засоби. Є ракети Х-22, які фактично жодної не знищено за час повномасштабного вторгнення, а їх близько 350 було випущено по території України окупантами з літаків Ту-22М3. А от те, що спроможні збивати повітряні сили, ви знаєте, це і калібри, і Х-101, Х-55. Це збивається доволі таки ефективно на сьогоднішній день. Пане Юрію, і на завершення обов'язково вас запитаю про винищувач F-16, які українські пілоти опановують у Данії. Відповідне відео оприлюднив президент України Володимир Зеленський у Телеграм. Ви вже про це згадували також. Датоване відео лютого цього року. Ось ми бачимо на наших екранах. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, коли ми можемо очікувати вже на ці винищувачі вже в Україні? Коли вони будуть? І чи запрацюють вони? Ніхто вам так точно не скаже цифру, тому що дату раніше. Питання до того, наскільки готова буде інфраструктура і всі фахівці, які зможуть обслуговувати. Ведеться робота в консультації з нашими партнерами. Ви бачили різні заяви, там йде мова про кінець весни, початок літа. Так, і буде до того ж зрозуміло, що не одразу ж усі обіцяні літаки будуть надходити. Будуть надходити по мірі того, наскільки будуть готові люди їх застосовувати в бойових умовах. Єдине, що дійсно в нас є вже рішення, було рішення ще минулого року, пішов процес навчання, який вже доводить до свого логічного завершення. Ну і, як казав командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Лещук, перемога на землі коїться в небі. Нам потрібно завоювати перевагу в повітрі і відповідно потіснити окупантів як з повітря, так і з землі. Дуже багато сил віддано тому, щоб цей літак з'явився в Україні. Саме і командувач повітряних сил, і вище керівництво держави зробило все для того, щоб ця подія сталася і якомога швидше вони були тут. Ми цього вам бажаємо і дякуємо вам, пане Юрію, в вашій особі. Дякуємо всім силам, повітряним силам Збройних сил України за захист нашого неба, за захист наших домівель, в яких ми живемо тут в тилу. Спасибі, Юрій Гнат, речник повітряних сил Збройних сил України, був гостем цієї години.